На теренах Закарпаття, як і по всій Україні, триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу», у рамках якої прикордонники, поліція та Національна гвардія розпочали набір добровольців до 8 штурмових бригад. Було створено систему рекрутингу, так звану. Тобто це не є мобілізація, це є набір добровольців у ці військові формування. І відбувається цей набір через центр надання адміністративних послуг. Тобто було вирішено, що це є місця, куди найчастіше приходять відвідувачі, і де є можливість більш повно дізнатися інформацію про умови вступу до цих батальйонів, про документи, які необхідно подати. У Мукачівському районі працюють два пункти реєстрації. Розгорнули їх на базі центрів надання адміністративних послуг у містах Мукачево та Свалява. Крім того, заявки можна подати і онлайн. У нас на даний час функціонує два таких центри рекрутингу. Це центр на базі ЦНАПу в Мукачівській міській раді та центр на базі ЦНАПу в місті Свалява. Адреси ви можете дізнатися як на сайті Мукачівської військової адміністрації, в телеграм-каналі. І так само є відповідно сайт «Гвардія наступу» називається, де є детальна інформація взагалі про всі такі пункти, не лише в Мукачівському районі, а й на території України. Закарпатці активно поповнюють лави формувань. Як розповідає Святослав Тус, приємно здивований кількістю охочих вступити до лав «Гвардії наступу». На початках люди йшли масово, ми мали дні, коли до нас зверталися і по 40-50 кандидатів в перші дні. Це я говорю про ті військові формування, які усі три структури набирають. Тобто це Національна поліція України, Державна прикордонна служба України та Національна гвардія України. Тобто була масовість, на даний час трошки активність спала. І на початках навіть Закарпатська область займала першу позицію по Україні по кількості поданих заявок, по кількості оброблених запитів. Пан В'ячеслав також виявив бажання вступити до добровольчих формувань. Тепер чоловік захищатиме Україну у складі бригади «Лють». Проходив в «Лють» від поліції, підрозділ поліції. Я прийшов, зареєструвався, мене зареєстрували, і потім мені перезвонили підійти на співбесіду. Я прийшов на співбесіду, ми поговорили, чим я займався, де я служив, які я посади займав. І сказали, добре, мені треба буде пройти ФІЗО. Чоловік каже, вирішив піти добровольцем, адже не може залишатися осторонь та прагне обороняти батьківщину. Адже двоє синів В'ячеслава відбивають атаки ворога на східному напрямку. Так як я працював в спецпідрозділах і в пограничниках служив, я думаю, може я буду чимось, як кажуть, да, полезним. От. І коли я вже вирішив конкретно йти, я чув, що будуть якісь спецпідрозділи набираються. Ну, я взагалі не знав, що таке «Лють» або взагалі, тобто з самого початку. І от вона мені сказала, що якраз ви попали так, що збирається такий-то підрозділ «Лють». Каже, що процедура оформлення була швидкою. Зробили нам ще раз фізичну, здача фізичної підготовки, психологічні тести і сказали чекати. На службі було б швидше, а так швидко, дуже швидко. Доброволець вважає, що кожен повинен робити все, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Кожен має йти захищати свою державу. У мене діти, я багатодітний батько, і от, наприклад, якщо не я їх захищати, то хто їх буде захищати? Наразі набір у підрозділи активно триває, тому всі охочі можуть вступити до лав формувань Національної гвардії.